І так, ми знову доброши, вибачаюся, батарейка села. Нечаканно виключився телефон. Так, ну ось, это, значить, бюст Островського зайшов у бібліотеку. Ось тут бібліотека знаходиться, будинки доволі таки, скажем так, старожитные. Я так думаю, что где-то 1900-х годов побудови. Так, і ось там далі, зараз ми поглядим. Значит, будиночек, не будиночек, а бюст Альоши Пешкова. Ну, хто ведає, это Максим Горький. Сам цікавий момент, що ні в одний з бюстів не підписаний. То есть нема шильдичек на бюстах. Но Горького не познать неможливо. Ось так виразно виглядає. Давайте підійдемо ближче. Виразний образ Горького. Так. Ну что, поедем до фабрики. Так, ну ось белорусский фарфоровый завод, Добрушский. Концерн Беллихпром. Так, закрытое акционерное товариство Добрушский фарфоровый завод. Так, ось така мозаїка у їх. Каля головного года. Пригожин. 1978 год. Я так мертвую, что это момент, коли був завод заснований. Год, да? 78. Ну, здалека бачно фарфор Белой Руси. Незрозуміло, причем тут Белая Русь. Вот. И ОАО Добрушский фарфоровый завод. Ну, это административный будиночек. Административный Добрушский фарфоровый завод 40 год. Ну, дошка гонору. Ну, як завжди ми бачимо, що у нас державний колір. Червоно-зеленые присутничают. Так, ну, и тут будиночки. Где-то жилые. Ну, там вот невеликий он. Вот за плотом вот он там находится. Есть он. Ну, получается за все, что в связи з тим, що працівникам достатково грошей тут, ну, заробляють одно, скажімо так, підприємство, яке приносить гроші. Ось ми назираємо шмат кіосків. Ну, як завжди, є табакерка. Давайте попитаємо книгу Завах пропонов і зробимо там запис. Викажемо своє незадовольнення наявності табакерок. Ну, отключимся на несколько хвилинок, доедем ще до одного помника советским часам и поглядим. Квадроцикл приехал. Червона стужечка, до речі, на борту. Зробили запись книги Завах пропонов, щоб було набачено, що за дзюйный цуд советских часов. Ну, это гусеничный трактор, так. Гусеничный трактор, яких уже на простор, наверное, зовсім мало зосталось. Ось такі постаменці цьому зробили. Ну, ось табличку друженьку сельской господарки. Ну и все, на этом хоть бы написали, что за техника. Так, ну и, значит, насколько я зрозумів, що це місцевого агросервіса.
От. Ну, будинок, мабуть, здається під помешкання. Ось так. Ну, поїдемо, з'їздимо ще на один такий ось подобний помник, что ли, так обозвать его. Так, трошки об табакерки. Зробив я запис, погутарив з дівчиною, яка там трошки добруш показати, автомобільний добруш. Так, з дівчиною, яка там працює, сказала, що город маленький, нічого для дітей нема, дівчинка молода відносно. Значить, все обіцяють побудувати дитячі пляцовки, яких нема, кафе, каб мороженого сходити з дітьом поїсти нема. Нічого нема, все дрянно, ніхто нічого не хоче ворушитися. Одна только проблема — пьют и пьют. Ну, это, я так меркую, проблема усей Беларуси. Вся Беларусь, наверное, пьет. Коли взять другие города, не глядячи на их великость, там, великие, маленькие города, то все пьют. На эту Минску есть целыми районами, да, все ведают знакомитую Серебранку, Заводский район. Ведают дренно, чудовный закат. Поедем, съездим до помника и потом съездим до чугуночной станции, поглядим. Коли не буде нічого цікавого, не буду показувати. Коли щось буде цікаве, то покажу. Так, передачу проїдемо. Тут вже трошечки залишилось. От, їдемо. Особливо нічого такого немає. Так, ось тут 8. Дивний суд. Дивний суд. Зараз на його поглядів, куди то стати. Куди тут нам стати? Так, нікому не перешкоджать. Так, о, і тут видать рака так само протікає, близько сходимо, зараз поглядимо. Включимо аварійку. Так, уже 8 хвилин. Видеозапись. Так, ну вот, да. Вот что я хотел показать, это танк, да. Ну, мы в Беларуси кожный год парады, кожный год какие-то выступления, тратим гроши на то, как показать на представление об могутности Беларуси. Вот. Ну и вот такие постаменты являются, наверное, найкращими моментами. Давайте. Опа, автомобили едут, а мы тут, вон там переходный переход, а мы порушаем правила дорожного руху. Никому не будем об этом сказать. Вот. Советским танкистам, вызволившим Гомельщину. Тільки не зрозуміло, чому танкистам поставили сучасний танк, я так розумію. Это, наверное, какой-нибудь Т какой-то там. Вот, не так, не 34-й танк, какие-нибудь другие танки, які визволяв Гомельщину. А чого? Кого?
визволяли Гомельщину, не зрозуміло. Ну, як завжди, ми ж ведаємо. Ми всі ведаємо, що саме головне показуха у Білорусі. Так, ну ладно, впрочем, далее поеду, съездим на Чугуночную станцию, поглядим, як там справи. І, коли буде що цікавого, то протягну відео. От, коли не буде нічого цікавого, то не буду нічого знімати. Ну, добре, так.